8 січня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Іван. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, щоб ваш ангел завжди вас оберігав та допомагав у всіх ваших справах, домашніх та робочих. Щоб всі ваші починання були втілені в життя, нехай вас супроводжує удача, успіх та процвітання. Нехай ваша вірність та відданість друзям, любов та турбота до рідних, близьких людей, розуміння та милосердя роблять ваш світ навколо яскравіше та тепліше. Ви зігрівайте своїм теплом та добротою, даруйте світло та затишок. Так залишайтеся такими на довгі-довгі роки. Ми сердечно вітаємо вас з Днем Ангела та бажаємо вам іскор веселощів, феєрії щастя, приємних захоплень, вражень, абсолютної удачі та благополуччя, щасливих моментів в кожному дні. Та бажаємо, нехай ваш ангел-охоронець завжди буде поряд з вами. І святом вас, і в подарунок прийміть цю музичну композицію. На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodonline@ukrnet. До зустрічі у наступних випусках!